Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события, которые появились в течение дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Если вам есть что сказать, звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссера. Можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии. Это народный депутат Украины 8-го созыва Олександр Бригинець. Пане Олександре, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго здоровья. Я предлагаю наш эфир начать со следующих новостей. Точнее, с новости, которая взорвала, можно сказать, украинские средства массовой информации, украинский интернет. Это одиозное заявление хорватского президента, который сказал, что Украине нет места в НАТО. А точнее, он сказал следующее, цитирую: «Украине не место в НАТО». Когда Украина сменила власть, тогда это было движение, которое не было демократическим, было переворотом, во время которого было убито 50 человек. История была такова: Украина идет на запад, ничего не спрашивая у России, в ЕС ее ждут молочные реки. Украина по-прежнему остается одной из наиболее коррумпированных стран Европейского Союза. Европейский Союз ничего Украине не дал. Конец цитаты, сказал президент Хорватії Зоран Міланович. Как вам такое? Слухайте, після того, як адмірал цього німецького флоту сказав, що Крим ніколи не повернеться до України, мене вже нічим не здивуєш. Звичайно, що у них є в Європі політики, які дуже близькі до Росії, вони є в кожній країні. Ми пам'ятаємо протистояння президента і уряду в Чехії, коли президент був проросійським, а уряд проєвропейським, проукраїнським. Та сама ситуація і в Хорватії. Президент є там дуже проросійським, дуже маніпульований, як і в деяких інших республіках колишньої Югославії таке буває. А уряд і прем'єр-міністр там абсолютно проєвропейський, проукраїнський. Таким чином ми повинні просто зрозуміти, що Росія кожного разу, коли вона може завдати шкоди Україні в інформаційному полі чи в якомусь, вона використовує своїх людей для того, щоб вони це говорили, резонували в інформаційному просторі. В даному випадку, я думаю, що це те саме. Так що треба адекватно відреагувати нашій владі, треба, щоб були відповідні дипломатичні кроки зроблені, але думати, що так думають хорвати, чи так думає хорватська влада, в тому числі там уряд, який має більше значення, цього не треба, і не треба, щоб від цього мінялося якимось чином ставлення до влади таким чином, що нібито в Хорватії живуть люди, які не люблять Україну. То есть правильно ли я понимаю, что в принципе вот такое заявление президента Хорватии, оно существенно не отразится на перспективе Украины вступить в НАТО? Я думаю, що в даному випадку, оскільки, на жаль, сьогодні не йдуть прямі переговори про те, щоб Україна вступила в НАТО, позиція президента, як мінімум однієї з країн, не має суттєвого значення. Тим паче, що уряд це буде підтримувати, наскільки я розумію. А є країни, в яких президенти виконують таку функцію, щось поговорити. Я думаю, що це потрібно було Путіну для того, щоб ще одну хвилю підняти, можливо, навіть всередині України. Тому що ми бачимо, що ця заява абсолютно не зважена з точки зору того, що людина і наїхала на Революцію Гідності, і на наш демократичний курс, і на все інше. Тобто це була 100% написана в Москві заява. Очень похоже на риторику Министерства иностранных дел России. Тобто це абсолютно,
їхня заява така, прочитана просто певним чиновникам. Так що я думаю, що треба, щоб була офіційна заява України, а ми продовжували розуміти, що такі заяви будуть з'являтися. Я можу сказати, що з іншого боку ми можемо тепер побачити, що Орбан, який робив деякі антиукраїнські заяви, він вже кілька разів згадував про російсько-українську війну. Раніше ми цього не чули від керівництва Угорщини, а зараз ми це чуємо. Тобто якісь рухи відбуваються, Росія чіпляється за якісь інформаційні приводи. В даному випадку знайшли такого президента. Що ж зробиш? При этом действительно есть те страны, которые системно поддерживают Украину, высказывают поддержку ее территориальной целостности, но одновременно с этим в действиях как-то это не отображается. Вот сейчас речь идет о Германии. Вы знаете, что сейчас и в ряде европейских стран, и в том числе в странах Балтии, очень серьезно критикуют Германию за ее сейчас позицию в связи с возможным вторжением России в Украину, а именно она не продает свое оружие Украине, блокирует поставки оружия через механизмы НАТО в Украине, да, то есть выступает локомотивом завершения введения в эксплуатацию Северного потока-2, является страной, которая блокирует предоставление Украине ПДЧ и так далее. Вот, учитывая все эти вышеперечисленные факторы, можем ли мы сказать, что Германия как раз входит в пул этих стран, в которых также есть Австрия, да, которых мы называем Путін-Ферштейн? Давайте це питання подивимося глибше. З одного боку, для того, щоб зрозуміти, що є правда, що є неправда, треба... От ми з вами ж не знаємо, у нас же немає розвідданих, ми з вами не експерти в геополітиці такі, що ми все можемо точно знати. Ми ж не знаємо. Ми посилаємося на думку людей, яким ми довіряємо. І коли, припустимо, Німеччина, або Путін, або ОПЗЖ, партія наша українська, або навіть Зеленський говорять, що ніякої небезпеки немає, а ми їх всіх бачимо, що вони такі пропутінські, то ми з одного боку розуміємо, що те, що вони говорять, це в інтересах Путіна, а з іншого боку, ті, хто говорять так, як говорять Путін, Німеччина, ми можемо спокійно причисляти до числа проросійських політиків. З іншого боку, коли ми дивимося, що говорять інші політики, припустимо, там Джонсон, прем'єр-міністр Британії, або Байден, Блінкен, або той же Порошенко, або ще інше, ми розуміємо, що це люди, які мають іншу позицію. І таким чином, я би сказав так, що нам важливо розуміти, хто що говорить. Тобто, коли ми бачимо, що є країна, яка висловлює, умовно кажучи, проросійську політику, і вона каже, що ми вам зброю не дамо, бо вона нам не потрібна, бо ніякої війни у вас не буде, ми будемо розуміти, що це політика Кремля, і будемо на це реагувати. З іншого боку, Німеччина взагалі особливий випадок. Якщо, припустимо, британці і американці говорять, що війна можлива, і вони забирають свої посольства, частину людей, сімей, да. То Німеччина, яка говорить, що ніякої війни не буде і ніякої небезпеки немає, вона теж забирає свої посольства. От вам і ситуація, коли ти працюєш на Путіна, тобі доводиться, як мінімум брехати. З одного боку, вони говорять, що ніякої небезпеки немає. З іншого боку, коли вони говорять, що нам нададуть госпіталі, вони нам дадуть ці госпіталі для того, щоб ми там піонерський лагер проводили, чи це все-таки того, що вони розуміють, що вони нам може знадобитись. Тому оце перший фактор. Другий фактор ще є такий. Якщо ви пам'ятаєте, в 2014 році, коли Янукович був особою, з якою ніхто не хотів спілкуватися, було кілька політиків європейських, які їздили сюди, вели з ним переговори, в тому числі це йшлось про Литву і про Польщу, які постійно з ним зустрічались, складалось враження, що весь світ, вся Європа ігнорує Януковича, а от ці політики певні, вони ніби його ледве не підтримують. А насправді допускаю, що оця гра, вона і в інтересах Європейського Союзу, коли є така країна, яка видає себе чи демонструє проросійськість, має прямий контакт з Росією і може бути корисно іншим європейським країнам як механізм донесення певної інформації з перших джерел. І оце теж може бути, тому що європейці, вони ж не дуже прості люди, так щоб сказати, що вони отак взяли і просто щиро все розказали. Вони могли б залишити країну-агента, яка от Німеччина, яка буде спілкуватися з Путіним і розвідувати все, що в нього є. Згадайте, коли з'явився нормандський формат, Франція і Німеччина були 100%
путінськими представниками. Це були ті дві країни, які заблокували вхід в Бухаресті Україну в НАТО. В 2008 году. Да. І вони стали в нормандському форматі, і здавалося, що в цій ситуації Україні взагалі нічого не світить. Ось вам Путін, ось вам країни, які підтримують Путіна, Німеччина і Франція, і ось Порошенко, Україна одна проти всіх. Але протягом кількох тижнів, навіть місяців, і ось, очевидно, це було після того, як після підписання других угод мінських, через кілька днів угоди були підписані 12 числа, а після цього зразу почалась Дебальцевська операція, яка закінчилась 20 числа, і Путін розраховував, що він знищить українську армію, багато буде вбитих, і таким чином він навіть нехтував своїми обіцянками будь-кому. Він думав, що от ми зараз з вами папери підписали якісь, але коли загине кілька десятків тисяч чи кілька тисяч українців, Порошенка знесуть, і Меркель забуде про те, хто такі і так далі. А сталося інакше. Сталося так, що Меркель, яка в той момент підтримувала Путіна, вона почала виступати жорстко проти Путіна, тому що вийшло так, що Путін дав ляпаса Меркель публічно. Він пообіцяв, що війни не буде, а сам наступного ж дня почав атакувати в Дебальцеве. Таким чином, можна сказати так, що є країни, такі як Німеччина, які після поразки в війні в Другій світовій, вони відчувають свою вину перед росіянами чомусь. Чому вони не почувають своєї вини перед кримськими татарами чи перед українцями, я цього не знаю, але чомусь от саме перед росіянами. Таке враження, що тільки одні росіяни гинули на тій війні, а ми знаємо, що було багато різних народів, і українці точно гинули ніяк не менше. Пане Олександре, а вот в условиях сейчас возможного российского вторжения в Украину, на каких союзников мы можем сегодня рассчитывать? И на какую именно помощь этих союзников мы можем рассчитывать? Як мені здається, глобальний антиукраїнський наратив полягає в тому, що ми повинні, що от я дуже часто дивлюся такі проросійські канали, вони завжди кажуть, от бачите, за Україну ніхто ніяких військ не посилає, нічого не буде. Але відповідь, а Україна взагалі коли-небудь піднімала питання про те, що дайте нам військових? Нам військові не потрібні. У нас є прекрасна армія. Я входив в комітет з питань безпеки і оборони. Да. І коли ми спілкувалися з натівськими генералами, і вони мені розказували, як треба воювати в цій війні, я їм говорив, слухайте, а ви коли-небудь з Росією воювали? У вас є цей досвід? А у нас, кажу, 300 тисяч людей мають досвід воювання війни з Росією. Це досвід, якого немає майже ні в кого. Тобто ми напряму. Не так, що вони там десь воюють в Сирії, ви там десь воюєте в Сирії, і ви воюєте за одне, а за інше, а самі між собою ніколи не перетинаєтесь. А ми, кажу, перетинаємось кожен день. Тому той досвід війни, який є у нашого солдата, у нашого офіцера, нашого генерала, він інший, ніж той, який є у вас. Ви воюєте з точки зору великої військової переваги, ракет, своєї кількості дронів там і всього іншого. А ми знаємо, як воювати з ними в окопах. І тому наш досвід ніяк не менший. Тому говорити про те, що на сьогоднішній день нам потрібні інші солдати, мабуть, потрібні для того, що якщо нам вони передадуть зброю якусь, і ми не знаємо, як нею користуватись, то бажано, щоб приїхали інструктори, які навчили, як той джавелін правильно запускати. Тому що поки наш український солдат не почне стріляти з цього джавеліна вправно, він буде просто металом, який нам подарували. Тому ясно, що нам потрібна така допомога. Але нам не потрібні люди, які будуть йти в бій за Україну. Чому? Тому що хто як українець буде воювати за Україну. Тому я вважаю, що будь-які розмови про те, що ми хотіли би, щоб якісь солдати НАТО приїхали сюди в Україну і воювали за Україну, такого немає. Про таке ніколи не говорив Порошенко, і я такого, до речі, не чув від Зеленського. Да, сейчас действительно не стоит вопрос. Не стоїть. А от що стосується... Но если мы говорим о военно-технической помощи... А коли ми говоримо про військово-технічну допомогу, то це справді дуже важливо. І от оця історія з гаубицями, які Естонія нам мала передати, радянські гаубиці, це не така вже і супермодернова сучасна зброя, але сам факт того, що Україна не отримала ще кілька гаубиць, які у нас вже є, і ми ними вміємо користуватися, це сумно. Але це сумно, якби це тільки це відбулося. Але паралельно
унікальними, отримали дуже багато нової зброї від Великої Британії, отримали її від Штатів, зараз вона буде надходити від інших. Вот, кстати, буквально 1,5 часа назад в Украину прибыл 3-й самолет Соединенных Штатов Америки с военной помощью Украине. Вчера министр обороны Резников сообщал о том, что приехал второй самолет, порядка 80 тонн вооружения. Но есть ли у нас понимание, что именно это за оружие? Наскільки я знаю, що основна, значна частина того, що є, це або тобто це індивідуальна зброя, що дуже важливо. Тобто це не техніка якась величезна, а це індивідуальна зброя, якою можна користуватися одному чи кільком бійцям. Ну, припустимо, проти авіації, стінгерів, або проти танків. Це означає, що для цього не треба проводити повну модернізацію армії довго. Ну, розумієте, от якби зараз поставити на озброєння якісь бойові машини нові, то що би ми замість наших умовно непоганих бойових машин, які є, отримали б значно краще. Це добре, але це не принципово. Але коли ми замість наших, скажімо, більш відсталих протитанкової зброї отримали передову техніку, і ми взяли і навчили, умовно кажучи, 100 людей, 200 людей, 300 людей цьому навчили, дали їм зброю, розсередили їх в різних підрозділах, ми моментально підвищуємо рівень нашої боєздатності дуже серйозно. Так от, дивіться, про що говорить наш міністр? Наш міністр говорить, що для того, щоб провести повномасштабну війну, Росії недостатньо військ. Я сьогодні їхав до вас і слухав різні, різні коментарі різних експертів. Всі кажуть, от треба від 500 000 до 1 мільйона людей, які би і так далі, які би могли атакувати Україну, і тільки тоді буде велика перевага. Але мені здається, що люди, які про це говорять, люди мислять категоріями Другої світової війни. Сьогодні все зовсім інакше. Тобто такої війни з танками, з нападінням? Ні, з танками може бути. Але сьогодні війна відбувається, є війна двох типів. Війна американського типу, тобто коли американців немає на території, вони починають бомбити, обстрілювати, запускати ракетами, нищити все, як вони це робили в багатьох країнах. І є війна російського типу, коли вони роблять короткі прориви, у них є невеликі групи, батальйони, які приїжджають в ту чи іншу країну, і вони роблять ривок тут, знищили те, знищили те. Так от, Джонсон сказав прямо, що на кордоні з Україною знаходиться 60 таких груп. Да, 60. вот с военной точки зрения, кстати, вот 60 группировок Российской Федерации, это что? Ну, дивіться. Насколько это серьезная ударная группировка? Це означає, що як? Он сказал, что они могут осуществить нападение на Киев, то есть на столицу. Але що це будуть за угрупування? Це броньовані кулаки. Тобто це удари, які мають артилерію, танки, які можуть зробити короткий прорив, і його зупинити можна такими самими протитанковими засобами, якщо вони в нас існують. А вони у нас, як ми бачимо, їх стає все більше і більше. І саме тому британці і американці наполегливо говорять росіяни, що проти ваших танків у українців вже є, на жаль, так сталося, що українська зброя аналогічна, хороша зброя існує, і у нас є ракети свої, але у нас зроблені ракети, але не зроблені пускові установки. Тобто в той момент, коли треба було потратити гроші на на виробництво цих пускових установок, влада в країні помінялася, і, на жаль, на сьогоднішній день ми своїх таких не маємо. Але я думаю, що будемо все-таки мати. Так от, і це до чого кажу, що, уявляєте собі, починаються якісь провокації. Групи заходять в тил, це може початися, умовно кажучи, в Донецькій області. Ці групи можуть створювати диверсійні якісь акти, робити якісь прориви, які їм заманеться, і ми вже вміємо з ними боротися. Я пам'ятаю оце останнє загострення, яке було кілька років тому біля Мар'янки, коли ворог зібрав кулак для того, щоб зробити прорив. І чим відповіла українська армія, яка тоді, ми ж всі знаходились в умовах мінських домовленостей і так далі, так далі. Українська артилерія прийшлась по тилам цих частин, і вона знищила безліч складів, під'їздів і так далі. Тобто
коли ми знаємо, де це все знаходиться, і коли це знаходиться на нашій території, нам легко реагувати. А коли це знаходиться на території Російської Федерації, ну, тобто, грубо кажучи, є військові підрозділи, які стоять в 2-3 кілометрах від кордону. Отут нам важко нанести попереджувальні удари. І хоча наш міністр чи голова, чи секретар РНБО говорив, що ми можемо внести попереджувальні удари, да, ми можемо їх нанести в розгари вже коли буде йти війна. А от до початку війни ми цього зробити не можемо. Тому я абсолютно переконаний, що якщо Росія і готується до війни, то американці і британці роблять все можливе, щоб ця війна не носила ні авіаційно-артилерійського характеру, як це передбачає сама війна американська, як вони її ведуть, так і танкового. Тому що те, що Україна отримує безліч протитанкової зброї, говорить про те, що українці вже вміють, але вони будуть ще більше спроможні знищувати танки з кожним днем російські. А у росіян головний вид такої зброї, ну, такої для таких проривів, це танки. Тому вони і говорять, що коли ви бачите, коли відбувається обговорення, коли будуть наступати росіяни, вони говорять, що це може бути зимою. Чому зимою? Тому що зима – це ідеальний період, коли морози, танки можуть йти по кризі, по промерзлій землі. Потім наступає дуже довгий період, коли танки не можуть йти, тому що земля стає м'якою, треба знати, куди їхати, куди не їхати, а коли все проморожено, там 30-40 сантиметрів, півметра ґрунта промерша, танки всюди йдуть дуже добре. Пане Олександре, ну все ж, как вы думаете, какова вероятность того, что Россия может осуществить такое вторжение? Ну вот зачем ей сейчас реально нападать на Украину? Ну, внутриполитическая ситуация в самой России не очень хорошая, экономическое положение не очень, коронавирусная инфекция. С каждым днем Россия бьет рекорды по количеству заболеваемости на COVID-19. Есть Минские соглашения, маневрируй, не хочу, да? То есть зачем им сейчас нужно? Давайте поміркуємо. Багато хто говорить, що а от, дивіться, весною ж було вже накопичення і нічого не сталося. Да. А зараз теж накопичення, значить теж нічого не станеться. А весною був ультиматум Путіна стосовно України, стосовно виведення військ з Румунії, Болгарії, відведення. Так. Тобто весною була інша історія. Весною Росія підтягнула війська, і вона взагалі ні з чим це не пов'язує. Вона просто полякала і все. Зараз... Весною, помните, Жозеф Байден только пришел к власти, потом в Женеве они встречались. Так от, зараз є така річ, як оголошення ультиматума Путіним. І цей ультиматум не стосується виключно України. Ми то розмовляємо тут і бачимо тільки ту частину, яка стосується України, ну, там, що Україну не взяли в НАТО. І це ми думаємо, що це все. Ні, там багато іншого. Там НАТО фактично має відступити на межу 90-х років. Воно має вивести свої бази і військові підрозділи з багатьох країн. І якби цього не було, багато хто каже, а раптом вони домовляться. А уявляйте собі, як НАТО, яке покликано захищати учасників НАТО, буде виводити свої бази з цих країн. Це неможливо. Отже, Путін робить ультиматум, відповідь на який буде ні. Ну, інакше не може бути. Це казус Беллі? А я думаю, що казус да, но Беллі не знаю. Тобто це привід для чогось, для чого я не знаю. Тобто те, що є третій крок, який буде, тобто є ультиматум, є відповідь ні. І якщо Путін, як лідер автократичний такий диктаторського типу, промовчить, коли йому скажуть ні, це буде край негативно для його власного суспільства. Але це може дати аргумент в його власному суспільстві зробити щось інше. Це може бути напад на Україну. Це може бути розміщення атомної зброї в Криму чи в Білорусі. Це може бути, як кажуть деякі, розміщення баз в Венесуелі чи ще десь. На Кубі. Да, тобто, кстати, недавно Путін провів телефонний розговор з президентом Куби. Тобто, це говорить про те, що ми обов'язково щось буде. Тобто, відповідь на ні, м'яке чи на жорстке ні європейців і НАТО, воно буде обов'язково від Путіна. І ймовірність того, що це буде стосуватись України, є висока. Але те, що якесь загострення відбудеться, це для мене очевидно. І тому, коли Який самий найхудший сценарій може бути осуществлений, на ваш взгляд?
Ну, як на мене, будь-який сценарій, який стосується України, він вже поганий. Тобто, чому? Ви ж бачите, що відбувалося? Так сталося, що якийсь час, поки був Порошенко, суспільство готово було протистояти. Воно не говорило про примирення. Я думаю, що ви на прикладі Крима це знаєте, що коли на початку окупації більшість кримських татар, вони жорстко виступали проти росіян, а потім частина змирилася, частина почала казати, ну нам жити, дітей виховувати і так далі. Тут та сама історія. Тобто велика кількість людей сказала, да що нам ця війна довга, це ж довго дуже триває. Давайте якось шукати якийсь варіант. Хтось чекав, що його дітей в армію призвуть, хтось сам не хотів іти. Ну, тобто суспільство почало шукати простіший вихід з цієї історії. І я думаю, що одним з цих простих виходів і стало обрання Зеленського, який пообіцяв, що от він знає, як поговорити з Путіним про мир. І що ми отримали? Ми отримали те, чого не було при Порошенку. Таких жорстких ультиматумів проти України і тих, хто з Україною, Путін ніколи при Порошенку не ставив. Чому? Тому що він не міг залякати тоді Україну. Тобто було дивно би йому підтягнути війська, і від цього би Порошенко чи Україна пішла на переговори. Ми пережили 14-й рік, 15-й рік, 16-й, і після цього досвіду того протистояння ультиматуми вже не діяли для тієї влади. Ця влада, яка прийшла як миротворець, вона шукає оцього компромісу. Їй здається, що вона його може знайти. І в цьому найбільша проблема. Ну, здесь же больше ультиматум не к Украине, а к НАТО и к Соединенным Штатам Америки. Мы же видим, как Россия приложила пистолет к виску України і ще шантажує Запад. Да, ну, є такий елемент, але давайте подивимося. Коли виник документ оцей 10 кроків назустріч Путіну? Пам'ятаєте оці 10? Ну, це то, що комерсант слівав російський пропагандист. Да. Коли він виник? Він виник за 1 чи за 2 дня до телефонної розмови другої Байдена і Путіна. Тобто, фактично виходить так, що от Байден і Путін про щось там говорять, невідомо про що вони домовляться, а Зеленський ще до цієї розмови вже поспішив показати, на що ми готові. Тобто він вже злив фактично все, що можна. Він погодився там на формулу Штайнмаєра і так далі, і так далі. Тобто виходить, що Зеленський намагався з цієї, як би сказати, ролі заручника, про яку ви говорили, а це можна так говорити, що насправді Путін захопив Україну як заручника і намагається шантажувати не тільки саму Україну, а й весь Захід. Він намагався перетворитися в партнера Путіна. Він сказав, ну я не знаю, про що ви там домовитесь, ну от я готов, дивись, пункт 1, пункт 2, пункт 3 і пункт 10 – це формула Штайнмаєра прийняття законів. Але що таке Зеленський для світових гравців? От давайте подивимось. 19-й рік. Зеленський їде на зустріч з Путіним і погоджується на формулу Штайнмаєра. Початок 20-го року. Єрмак в тристоронній групі підписує те, що Україна погоджується на прямі переговори з представниками ОРДЛО. Консультативний совет. Да. Ну, потім це все отозвали. Да. Так, і то отозвали, і то отозвали. Тобто і те, що сказав Єрмак, і те, що сказав Зеленський Путіну, все це відізвали. Питання, да, я як українець дуже радий, що це не сталося. Да? Ну, тобто мені добре, що Зеленський зробив таку неправильну обіцянку і потім її не виконав. А тепер давайте поставимо на місце в цьому конфлікті Путіна. Приїжджає Зеленський, говорить з ним, щось обіцяє зробити, і потім нічого не робить. І Путін каже, поки ти не виконаєш все те, що ти повинен був зробити, я з тобою говорити не буду. І тут він починає робити якісь кроки дивні там з вагнерівцями. Я розглядаю, припустимо, що вагнерівці – це був подарунок Путіну, щоб продемонструвати лояльність. Можливо, і з Порошенком те, що відбувається. Тобто такі. А тепер інший бік медалі. Це ми поговорили про Путіна. А тепер давайте про Байдена. Приїжджає Зеленський в Штати, підписує протокол з Байденом, де пише, що Україна буде сприяти якомога швидшому обранню антикорупційного прокурора. Минуло вже 5 місяців.
а він не обраний, і його сила політична блокує це обрання. Що може подумати Байден про такого переговорника, як Зеленський, який обіцяє одне, а робить інше? Ну. Або от ще Блінкен, приїжджав Блінкен. Позиція Сполучених Штатів відома. Війна загострюється, є велика небезпека нападу на Україну і так далі, і так далі. Яку заяву робить Зеленський через пару годин після того, як Блінкен поїхав? Ніякої небезпеки немає, будьте спокійні, готуйтесь до травневих шашликів і так далі, і так далі. Тобто, чи можна назвати цю таку позицію партнерською Зеленського? Ні, не можна. Це неможливо. Але коли він наступного дня дає інтерв'ю New York Times, здається, він говорить про те, що росіяни можуть захопити Харків. Вашингтон Пост. А сьогодні я читаю, що в коментарі під тим постом, де він про Харків писав, він уже написав, що ніхто Харків захоплювати не буде. У мене таке враження, що, знаєте, от як дитині, якій на екрані показують картинки, і вона так: яблуко, груша, апельсин, мандарин. От мені здається, що от він діє по такому принципу. Показують картинки, а він реагує. При всем при этом мы видим сегодня очень серьезную, консолидированную поддержку наших западных партнеров в Украине. Не только на словах, мы же видим на действиях. То есть это же тоже элемент хорошей украинской дипломатии, которая сработала. Я не впевнений. Я скажу вам так. Якщо ви повернетесь до New York Times в період першого загострення, яке відбувалося, там була така цікава стаття. В ній писалось про те, що вони розглядають це загострення як спільну гру України і Росії. Чого? Тому що, мовляв, ви пам'ятаєте, Байден не дзвонив. Переговорів Байдена і Зеленського не було. Тобто Байдена обрали, а Байден... какое-то время не занял, а потім... до конфлікту, до цього загострення не відбувалося. І логіка, як пишуть експерти там, була така, що зараз Росія стягує війська, Україну ніхто не підтримує, тому що в неї немає особистих стосунків з Байденом. З Байденом, пам'ятаєте, кримінальну справу ж відкрили проти Байдена свого часу і так далі. Тобто нема контактів між Зеленським. Плівки Байдена. Тобто це не про сина тільки йдеться. Далі. І в цей момент, коли тиск Росії досягає кульмінації, Зеленський театрально йде на поступки Росії, враховуючи те, що от у нас загроза війни. І тому, коли експерти в Америці бачили, що Зеленський тільки шукає привід піти на поступки Росії, Байден і позвонив Зеленському. І сказав: алло, ми тебе підтримуємо. Що ти думаєш, що ми тебе не підтримуємо? Яка там поступка була в 21-му? На яку поступку він пішов в 21-му? Він не пішов, він хотів піти. Яка була поступка? Ми ж не знаємо, яка це була. Ми говоримо Може, її не було? Ні, так, слухайте, був тиск. І я вам розказую, що писали американські видання. Вони передбачали в цьому спеціальну гру. І коли ви побачите ставлення Зеленського до Байдена чи до інших політиків, ви побачите, що він достатньо жорстко говорить про всіх світових політиків, крім Путіна. Тобто ви не знайдете жодного висловлювання жорсткого про Путіна, але ви знайдете жорстке висловлювання про Меркель, ви знайдете жорсткі висловлювання проти Байдена. От останнє висловлювання, що Байден там оговорився, коли сказав, що якщо буде маленький наступ, то значить буде маленькі санкції, якщо великий наступ, то великі санкції, а тут Зеленський зразу відреагував, що це, значить, і так далі, і так далі. Тобто, так діють партнери? Ні, вони не діють, вони не перетворюють, навіть якщо якась проблема виникла, вони не перетворюють це в публічний конфлікт, розумієте? Вони намагаються з'ясувати стосунки спочатку не публічно, а Зеленський, він публічно атакує Байдена весь час. Мені здається, що суть його поведінки ось в чому, що
Та що, я вам ще не надоел? Да плюньте ви на мене і на Україну, і не допомагайте нам, а ми тут самі якось розберемося. Тому що, а як можна ще оцінити, коли значить, Байден провів переговори, значить, німці провели, французи, всі перевели переговори з Путіним, ні про що не домовились, а Зеленський каже, я повинен піти. Ну, це як в сказки, знаєте, про этих, когось там, коли він каже... Пане Олександре, не кажется ли вам, что за последние 1,5 года, все-таки если вспоминать 2019 год, когда президент Украины пришел к власти, действительно вот, были такие тезы найти мир, переговорить, то есть Зеленский рассчитывал на то, что в рамках нормандского формата ему удастся урегулировать войну на востоке Украины. То есть, да, это правда. Но не кажется ли вам, что за последние 1,5 года риторика президента Украины очень сильно изменилась и превратилась в такую ястребскую риторику? То есть человек, который говорил о том, что с более такими пацифистскими настроениями, да, превратился в человека, который стал говорить о том, что единственным путем завершения войны в Украине является вступление Украины в НАТО, да, что в Кремле должен висеть украинский флаг. И в частности, на заседаниях Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций президент Украины в прошлом году довольно серьезно и высказывался, кстати, о Российской Федерации и о Путине. Да? То есть президент Украины инициировал создание Крымской платформы. И инаугурационный саммит Крымской платформы довольно успешно прошел 23 августа. То есть мы не можем спускать на нет все эти действия. Дивіться. От буквально 2 минути. Ви пам'ятаєте його промову на День Злуки, яка була кілька днів тому, на День Соборності? Він сказав дуже цікаву річ, яку ви, можливо, пропустили. Він сказав, що нам потрібно підписати новий акт Злуки з Кримом і Донбасом. Багато хто навіть аплодував. Але уявляєте собі, що це означає? Це означає, що 2 окремих держави, які були під колоніями з УНР і УНР, об'єдналися і домовились про створення єдиної держави на спільних платформах. Тепер він пропонує перезапустити Україну, домовившись з російським Кримом, який вже буде не російський. Тобто, хорошо, я допускаю, що він домовиться, люди з Крима вийдуть, російські війська, там буде якась російська, нова влада обрана, ви знаєте Крим краще за мене, що це буде за влада, можна здогадатися. Тобто це будуть колишні росіяни і так далі, і так далі. Поэтому сейчас и крымские татары инициируют наши лидеры внесения изменений в Конституцию. Правильно, абсолютно. Так тому я кажу, що я розумію, і ЛНР, ДНР так звана. Тобто, що буде за угода між Україною і ЛНР, ДНР так званими, якщо відбудеться акт Злуки? Це буде угода, в якій нет НАТО, нет Євросоюзу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ми коли говоримо, що він нібито змінився, він змінився на фасаді. Коли ми тільки пальцем отак от за фасад чуть-чуть пролазимо, ми бачимо там ті самі наративи Зеленського, які були раніше. Він хоче змінити Україну. Він хоче, щоб Україна була щось середнє між Україною і ЛДНР. На жаль. Тобто, сказати про те, що у нього щось змінилося в голові, ні. Те, що його риторика трохи змінилась, да. Але після того, як він наобіцяв Путіну всього і не зміг виконати, я думаю, що у нього просто іншого виходу не було. Дякую вам дуже, пане Олександре. И вот буквально еще минутка до завершения нашего эфира. Все же, каков ваш прогноз? Вот в случае, если сейчас не будет никакого письменного ответа от НАТО и США, очевидно, что Россия сейчас ждет такого письменного ответа, к чему готовится Украина? Я думаю, що треба дочекатися зустрічі Путіна з керівником паном Сі, з керівником Китаю. І я думаю, що там буде багато що вирішуватись, тому що на сьогоднішній день, як на мене, Росія не спроможна ні деяких самостійних дій, якщо їх не підтримує Китай. Тому що дуже можливо, що в випадку нападу на Україну, нового, розширеного, санкції, які будуть введені проти Росії, перетворять її в таку державу, яку треба тягнути на собі. І Китай навряд чи погодиться це робити. Тому я дуже сподіваюся, що за ці дні, поки цей напад може статися, і оця зброя, яку нам привозять, і дії міжнародні наших союзників, і зважена позиція, в тому числі Китаю, призведуть до того, що Путін вибере якийсь інший спосіб відповіді на відмову в ультиматумі, і це не буде пов'язано з Україною.
Дякую вам дуже, пане Олександре Чухсалому, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Олександр Брагинець, народний депутат України, 8-го скликання, був гостем нашої студії. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на минутку. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационная программа «Заман» на украинском языке, а после мы вернемся в эту студию и продолжим наши эфиры. АТР Леон, скоро